З 20 травня. Луїджі, ти не міг би мені підвищити аліменти? Світа ридатиме. Устроїлась працювати посудомойкою, дивись. Чоловікове серце. Зняли халупу, сипеться штукатурка. Якби ти міг вислати хоч трошки більше грошей. Прийматиме. Але євро його... Нарешті заберемося з цього дурдому. Не рахуватиме. Це документи на розлучення. Комедійна прем'єра. Боже, лиш, який ти жмот. Жопа. З понеділка по четвер о 21-й.